Четвертий міжнародний фестиваль «Дніпро Puppet Fest» триває. 19 січня на дніпрян чекає вистава Полтавського академічного театру «Ляльок. Різдвяна ніч» за мотивами оповідання «Ніч перед Різдвом» Гоголя. Саме дружба із письменником допоможе кільком десяткам людей потрапити на виставу безкоштовно. Всі, хто прийде із виданням будь-якого твору Гоголя, може отримати один із 50 безкоштовних квитків. Але увага! Реєструватися треба заздалегідь. Достатньо зателефонувати за номерами, які ви зараз бачите на екранах, і назвати своє прізвище. А в день спектаклю, 19 січня, показати книжку в касі і відповісти на кілька простих запитань про творчість письменника. Незвичайною є і сама сцена. Театральне дійство відбудеться у концертному залі «Супутник». Ми завжди прагнули розширювати географію показу вистав. Ми кожен раз шукаємо таке місце, де би глядачу було цікаво не просто виставу подивитися, а взагалі прийти в перший раз у це місце і подивитися, що воно таке. Саме цим ми якось пропагуємо можливість ходити на театральні вистави до різних місць.